Річне засідання. Вперше з моменту створення фіскальної служби відбулось засідання колегії головних податківців області за участі голови облдержадміністрації та виконуючого обов'язків голови міста. Обговорювали результати роботи фіскальної служби за минулий рік. Звісно ж, не залишили без уваги нові податки, які уже торкнулись або ж лише чекають українців. Один з таких, а саме бюджетоформуючих податок на доходи фізичних осіб. В цілому область отримує близько 70 мільйонів гривень. Якщо розумієте, да? Вираховуємо ПДФО, включаємо всі нововведення, які є, за умови того, що спрацюють органи місцевого самоврядування, своєчасно приймуть ставки, ми будемо спроможні проадмініструвати і забезпечити надходження відповідних за рішеннями міських, селищних, сільських і так далі громад, будемо забезпечувати відповідні надходження, орієнтовані збільшення до місцевих бюджетів в цілому по області очікується в сумі 70 мільйонів гривень. За кількістю зібраних платежів до загальнодержавного бюджету у 2014 році Вінницька область зайняла четверте місце серед 26 областей України. Зі зростанням єдиного податку на 30% очікують зменшення проблем управління обласним бюджетом, адже тепер ці кошти не йтимуть до спецфонду. Це істотне зростання на сьогоднішній день єдиного податку, це при тому, що зменшена ставка по оподаткуванню. Говорить про те, що рішення в цій частині прийнято надзвичайно правильно. На сьогоднішній день абсолютна більшість міських, селищних рад провела активну роботу в частині впровадження нової системи місцевих податків та зборів. Як на мене, це перший етап децентралізації. Вінниця тут є знаковою, тому що у нас найбільша кількість місцевих бюджетів. У нас тільки 735 місцевих бюджетів. Це у два рази більше, ніж у східних областях. Також, за словами Валерія Коровія, адміністрування єдиного податку повинно стати стимулом для розвитку малого та середнього бізнесу. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов. Новини. Телеканал Еверест.